І на завершення випуску новини спорту. Черкаським мавпам не вдалося підлити ложку дьогтю в ідеальну статистику хіміка. На домашньому паркеті лідер цьогорічного чемпіонату отримав 24-ту перемогу поспіль. Проте запал гостей у першій половині гри змусив юженців понервувати. Як все було, нагадають наші кореспонденти. У Южно-Черкаські мавпи приїхали без двох ключових гравців. Через травми команда на тривалий час лишилася без Чумакова і Рандалса. Усвідомлюючи ризики від таких втрат, черкащани взялися до активних дій зі старту гри. За півчверті не дали супротивнику забити жодного м'яча. 10-0 на їхню користь. Та після тайм-ауту Мужнієкса хімік змінив акценти на атаки з периметру. Таким чином господарі зуміли максимально наблизитися до мавп 23-21. У другому періоді юженці продовжили свій наступ. Раз по раз вони були близькі до того, щоб зламати хід гри. Та гості продовжували міцно тримати оборону. Найбільше зусиль до того доклав Андрій Кальніченко. За першу половину гри він здобув 16 очок та 3 підбирання. Зрештою, на велику перерву гості пішли із мінімальним відривом 42-41. В першій половині ми грали за счет агресії в защиті. Играли на равным с, получается, с командой, которая идет сейчас на первом месте в Суперлиге. И ну, как бы мы старались, мы прилаживали все силы и достаточно были сконцентрированы. А от вже у третій чверті послаблений склад черкаської команди дався в знаки. Ще й дует «Нідхемур» провели успішну серію дальних китків. До чергової перерви господарі наколотили плюс 15 очок переваги. Позитивний результат без проблем втримали і у фінальній 10-хвилинці. Захищати кольори Черкас наприкінці гри вийшла вже молодь клубу. А хімік на власному паркеті отримав чергову переконливу перемогу – 171. Оскільки ми там маємо определенні проблеми в составі і... Основную задачу, которую мы хотели сегодня получить, мы ее выполнили. Во-первых, мы навязали борьбу. Да, нам удалось в первой половине даже лидировать всю первую половину в счете. И, конечно же, мы сегодня хотели дать побольше времени молодежи. У нас был план игры, и мы этот план не выполняли в первой половине. Во-первых, защита. Все игроки придумали, что они сейчас хотят перехватывать мяч. И делать шоу. В второй половине, конечно, мы перестроились, да, и было собрание в раздевалке, и игроки поняли, что надо играть реальный баскетбол. 24-та за рахунком перемога лише закріпила хімік на лідерській позиції у нинішньому сезоні чемпіонату. Мавпи натомість зійшли ще однією сходинкою нижче. Їхній результат успішності – п'яте місце турнірки. Марія Гаврилян, Вікка, новини.